19-річний Володимир Вараш загинув у бійці в селі Горунда Мукачівського району 10 січня 2018 року. Вже понад рік його родина шукає справедливості і прагне, щоб винних покарали. 2 квітня у залі суду провели дебати між сторонами у справі хуліганства. Також заслухали останнє слово підозрюваного Олега Вараша. Обвинувачений Вараш прибіг на місце події на допомогу шпильнику Кертису та Шелестаю, маючи на голові балаклаву, тобто мотоциклетник червоний, яким було закрите повністю обличчя, висловлювався нецензурно, наніс тілесно-ушкодження ковідниці Святослава Павловича, а також потерпілому Верешу Володимиру Володимировичу ударом по обличчю. У ході судових засідань служителі ФОМІДи встановили наступне. Вулиця Духновича в селі Горунда Мукачівського району, проявляючи явну неповагу до суспільства, прагнучи показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, грубо порушуючи громадський порядок, демонструючи грубу силу, присутності численної кількості мешканців села Горунда, діючи з особливою зухвалістю, без причини наніс один удар рукою в область обличчя Вереш ВВ. Також цього дня підозрюваному Варешу зачитали вирок. Знати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Вереша від відбування призначеного покарання з випробування, якщо він протягом судового строку терміном 3 роки навчинив нового злочину та виконає покладені на нього обов'язки. Батьки загиблого кажуть, неодноразово намагалися звернутися до правоохоронців, але безрезультатно. Там були такі покази, що Вереш Олег наносив удари рукою моєму сину. Один на одного говорить, але так наразі і не ясно, хто вбив. Хоча я знаю, хто вбив мою дитину. Паралельно із цим судом тривають засідання за фактом умисного вбивства, де обвинувачується Василь Шпаник. Я буду стверджувати і наполягати, що там не один мав бути на лаві, і не ці мали бути вироки, і мали бути взагалі тут притягнуті дуже багато, тому що це було організоване, сплановане групове вбивство з виїздом, з бітами, з балаклавами в село. З цинічним образом, цинічним, взагалі вони не боялися, днем виїхали і вчинили це. У справі було й чимало свідків, проте, за словами матері, вони або не з'являлися на суд за викликом, або ж нічого не бачили. Про подальший хід справи обов'язково будемо інформувати в наступних випусках новин.